Вітаю всіх, брати і сестри, мир вам. Як не вистачає миру, да? Проспівали пісню, що мир і спокій в тіні крил твоїх святих. Ми бачимо в останні роки навіть, що оцей спокій, звичний спокій, він забирається світу. Оцей коронавірусний психоз, який був декілька років, він тримав на прузі весь світ. Тільки, здається, почали виходити. Ви знаєте, що Біблія говорить до віруючих людей, що ми не повинні цьому дивуватися. Тому що, коли говориться в Біблії про останні часи, а ми читаємо Біблію і знаємо, написано, що це будуть тривожні часи, що це будуть важкі часи, що це будуть часи війн, часи голоду, часи хвороб. Коли з світу мир забереться, забереться спокій і забереться привичний отакий стиль життя. Ви знаєте, в чому є помилка кожного покоління, і, зокрема, навіть нашого покоління? Ми думаємо, що це відбудеться не під час нашого життя. Десь потім, можливо, десь колись наші правнуки оце застануть, але це може відбуватися прямо зараз, ми не знаємо. І як би хотілося, щоб оцей мир і спокій наповнював наші серця, незалежно від того, що відбувається назовні. В нас в серці повинен бути мир і спокій, тому що наша основа – це основа на Ісусі Христі. Це основа на Його обіцянках. Це основа на тому, що Він все тримає під своїм контролем. Ви знаєте, ми не можемо, звичайно, не сказати і не торкатися того, що зараз стається, тому що наше серце, воно наповнене болью. Ця біль, вона не дає спокою нашим серцям, люди втрачають сон, люди не можуть спокійно працювати, тому що дійсно сильно переживають. І сьогодні говорять, а як же повинна відноситися церква, як ми повинні реагувати? Ви знаєте, що сьогодні навіть серед віруючих людей є багато-багато різних позицій, як ми повинні реагувати. Я би хотів просто сказати коротко, одну хвилину ми підемо у Слово Господнє, позиція церкви. Позиція наша, позиція номер один. Ми завжди молимося. Ми завжди молимося не тільки за Україну, а за тих. Позиція номер один. Позиція номер два. Ми завжди називаємо зло зло, добром добро добром. Ми не ходимо отак, біле-білим. І це важливо сьогодні, тому що інформаційна війна, яка ведеться, вона старається знайти якийсь сірий кольор для того, щоб закрити багатьом віруючим рот. Ні, ми називаємо чорне чорним, а біле білим. Це наше завдання як християн. Позиція номер три. Ми допомагаємо. Ми допомагаємо людям, які знаходяться в біді. І наша церква, і всі церкви, і весь світ, він зараз допомагає тим людям, які у боротьбі, які у проблемах, які залишаються без світла, без дому, без їжі, без нічого. Це та позиція, яку ми повинні відстоювати. І сьогодні в цей час ми повинні саме так вести себе. І якщо вам говорять, що ви повинні, не повинні говорити для того, щоб не порушити мир, ми не повинні, значить, свідчити людям про Христа, щоб не порушити мир. Ми не повинні людям в гріху, які грішать, нічого говорити, щоб не порушити мир. Знаєте, тільки ще одну історію розкажу. Один брат розказував, каже, я приїхав з бувшого Совєтського Союзу на такий великий захід американських пасторів. Вони зібралися там, це великі пастори, які представляли церкви, які налічують десятки тисяч людей, і вони представляли, і вони говорили, як відноситися до ЛГБТ, оцього, ну, не можу назвати суспільства, ну, до цих людей, як відноситися. І він каже, встає пастир один, шанований пастир, великий, тисячі в нього членів церкви, він каже, ви знаєте, ми організовуємо для них заходи, ми робимо для них вечері, ми стараємося показати, що ми їх любимо. Він каже, я слухаю, встає інший брат і каже, ми стараємося дуже обережно їм сказати, що вони живуть неправильним життям, щоб не ранити їх, щоб не відштовхнути їх. І так він каже, говорять, говорять, і каже, і потім доходить до мене черга. Він каже, я встаю і кажу, а ми з них демонів виганяємо. І він каже, і тишина. Брат, ти що таке говориш, яких демонів? Він каже, ми з них демонів виганяємо. І тишина, і каже, після мене встає один чорний брат з Африки і каже, алілуя, брат, ми теж з них демонів виганяємо. І каже, і тепер ми двоє братів сказали різку чітку позицію, і ми заглушили оцей такий толерантний ліберальний настрой.
І він каже, після того, як ми закінчили цю дискусію, підходить до мене дружина одного із організаторів того заходу, який займався оцими людьми. І вона каже, ви знаєте, я так рада, що ви це сказали. Мій чоловік уже довгий час займається ними, і ще ні один з них не покаявся. Тому що підхід неправильний. Стараються показати, що вони люблять, але не стараються з них виганяти демонів. Тому нам зараз, як говорив вже Коля на початку, іде духовна боротьба, треба з багатьох людей також виганяти демонів, для того, щоб вони розуміли, де правда, а де неправда. І не старатися прикриватися фразами любов, політика і всіми іншими. Добре, ми будемо проповідувати сьогодні. Я прошу, брати, щоб ви включили PowerPoint. Хто пам'ятає, минулий рік, цілий рік я проповідував на такі, ну, на теми, і це весь в такому контексті, народ, який має силу. Я не знаю, воно настільки зараз актуально, і настільки зараз воно корисно, щоб мати силу. Сьогодні сила потрібна не тільки Україні, сила потрібна церкві, сила потрібна кожному з нас. Тому що ми вступаємо в такий період нашої історії, ми на порозі такого періоду нашої історії, де слабі люди просто будуть вибиватися емоційно, здоров'ям, просто в них буде паніка, і вони не будуть знати, що робити. І тому нам, віруючим людям, в першу чергу це потрібно мати духовну силу, щоб ми могли вести духовну боротьбу і не випадати, і не падати в паніку. Ми говорили з вами про ізраїльський народ останні декілька тем, і ми говорили про те, що перше для того, щоб почати оцей період, щоб сповнюватись силою народу, а також людині, потрібно звільнитися від того, що її тримає, тобто звільнитися з рабства. Пам'ятаєте, ми говорили про ізраїльський народ, для того, щоб їм почати зростати в Бозі і перейти від повного керівництва сатани, да, і Єгипту, і під керівництво Боже, перше всього, це їм потрібно позбавитися цього. І ви пам'ятаєте, ми говорили декілька тем, що диявол і фараон, вони старалися різними компромісами. Я не знаю, чи ви це пам'ятаєте, бо це вже було декілька місяців назад, але вони старалися різними компромісами стримати ізраїльський народ. Тому для того, щоб зачепитися за щось, на що вони могли би натиснути в певний період і позбавити їх сили. Але Бог настільки був радикально настроєний, і Мойсей був радикально настроєний, що ніякі компроміси, ми бачимо, що зараз переговори між Україною і Росією стараються якісь знайти компроміси. Ніякі компроміси для Мойсея не були аргументом. Ми виходимо з-під вашого керівництва раз і назавжди. Амінь, все. Ніякі компроміси, ніякі там, ти ви туди, рядишком, десь будьте. Ні, ми виходимо з-під вашого керівництва. Це Божа воля. Тільки на свободі, тільки там, самі, ми зможемо будувати своє майбутнє. І цей принцип, який заклав Бог Мойсею, і який Мойсей стабільно, без ніяких компромісів, відстоював перед фараоном, він привів до результату. Не потрібно ніколи йти на компроміс з злом. Не потрібно йти на компроміс з гріхом, тому що допустивши маленький компроміс злом або гріхом, ми даємо йому можливість в перспективі розростися і знову нас забрати під владу свою. Це, що стосується народу, це стосується нашого життя. Маленькі попущення десь, дияволове місце і знову рабство. Є така теорія, що якщо кастрюля починає кипіти, жінки знають, коли ви включаєте вогонь, і щоб закипіла вода. І вона починає кипіти, ви дивіться, маленькі бульбашки десь там появилися, десь там. По всім законам, через хвилину-дві закипить вся каструля. Оце щось подібне, коли ми даємо гріху дето проявитися в нашому житті. По всім законам він повністю потім заволодіє нашим життям. Сьогодні ми поговоримо, коли ізраїльський народ виходить з-під, вже виходить, все, вони вже вийшли, вони вже пішли на всі принципи і стандарти Господні, вони виходять з-під полону єгипетського, з-під керівництва фараона, вони виходять звідти, і тепер наступає нова ера, наступає новий період, період свободи. І ми поговоримо сьогодні на тему «Народ, ведений Богом». Ви знаєте, як би хотілося сьогодні нам всім, щоб над Україною дійсно звершалася воля Господня? Хотіли би ми, чи не так?
Ми би хотіли, щоб зараз Господь оце все вів. Ми в своєму житті часто бажаємо, щоб Господь оце вів. Ви знаєте, що немає нічого ціннішого, от для мене особисто, для церкви, для народу, немає більшої цінності і більш важливої речі, ніж тоді, коли Господь особисто керує процесом. Не може не бути нічого більшого, не може бути нічого ціннішого, не може бути нічого важливішого, ніж тоді, коли Господь особисто керує процесом. Ви знаєте, але є проблема, як особиста наша проблема, так і проблема церкви, так і проблема народу. От коли нам важко, коли нас торкається яка-то хвороба, коли торкається хвороба наших дітей, коли торкаються нас якісь проблеми, ми так близько хочемо бути біля Бога. Ми так часто проводимо час в молитві. Ми так багато часу проводимо в молитві. Ми кажемо, щоб всі за нас молилися. Ми відчуваємо якусь таку особливу близькість до Бога. Але як тільки нам добре, як тільки нам стає краще, ми віддаляємося часто від Бога. І ви знаєте, що Господь особливо звертає на це увагу, що коли нам важко і коли нам легко, ми повинні бути в однаковій відстані від Бога. Ви розумієте, що це є принцип. А тепер проаналізуємо своє життя. Коли ми ближче біля Бога? Коли нам тяжко чи коли нам легко? Хотілося би сказати мені, що і тоді, але я не зможу цього сказати. Тому що я впевнений, що коли мені буде важче, я буду ближче біля Бога, чим я знаходжуся зараз. Но Господь часто називає це як використання Бога з вигодою. Тобто, коли мені легко, я цим не займаюся. Но для того, щоб нам особисто і цілому народу бути введеним Богом, неможливо це просто так. У цьому світі не стається нічого просто так. Просто так ми не стаємо сильні, просто так ми не стаємо багаті, просто так ми не стаємо розумні, просто так не приходить мудрість, просто так не приходить розвиток, просто так нічого не приходить. Просто так ми просто виграємо, люди виграють лотерею і швидко від неї позбуваються. Просто так нічого не приходить. Коли ви побачите на людину, яка добилася результату, неважливо, це духовна сфера, чи це фізична сфера, бізнес, спорт, неважливо. Коли ви побачите оцю людину і поговорите з нею, вона вам скаже, через що вона пройшла. Пам'ятаєте, двоє учнів казали Христу, хочу зліва, і хочу справа. Тобто хочу управляти. А Христос каже, чи готові ви пити чашу, яку я п'ю? Чи готові ви прожити життям, яке я проживу? Чи готові ви постраждати, як я страждаю, для того, щоб потім зайняти те положення, яке я займаю? Це важливо. І тому нам особисто і кожному народу, для того, щоб перейти під повне керівництво Боже, нам потрібно зберегти певні принципи. І сьогодні для того, щоб ми всі просимо, щоб Господь явив свою милість над Україною, потрібні бути збережені певні принципи. Ми в кінці про них поговоримо. Коли ви бачите, коли Бог являв свою милість над Ізраїлем, коли Бог являв свою милість, коли вже над Ниневією, коли вже Коля говорив, що відбувалося в першу чергу? Хто пам'ятає? Цар. Перший ставав на коліна і каявся перед Богом. Все керівництво, все начальство ставали на коліна і каялися перед Богом. Тоді Господь являв свою милість. Коли Господь хотів звернутися до народу, перше він приходив до керівників, до старших, до лідерів і звертав увагу на те, як вони себе поводять. Тільки тоді Господь починає діяти. Ми бачимо ізраїльський народ. Да? 430 років рабства. 430 років рабства. Вони жили під повним керівництвом Єгипту, фараону, фараона. Вони не приймали ніяких рішень самостійно. Можливо, там якісь такі дрібні рішення вони приймали, але не масштабні рішення. Ми не бачимо за цих 430 років рабства ні одного лідера від Бога. Тобто ми не бачимо, щоб хтось їх учив, хтось передавав Божі слова. Ми цього не бачимо. І коли вони вже виходять на свободу, виходять на вільне життя, то їм потрібно починати все спочатку. Все починати з нуля. Отак, як зараз вони бомблять Україну, да? Для того, щоб потім відновлювати, багатьом сім'ям треба буде починати все з нуля.
розбита квартира, згоріла де-то машина, гроші, можливо, десь пропали. Тобто все потрібно починати з нуля. І ізраїльському народу все потрібно було починати з нуля. Тобто нове бачення, куди ми рухаємося. Вони знали, Єгипет сказав, кирпичі робити, потім будете мати обід, і потім назад додому, завтра раненько, ви всі знов на роботі. Вони мали, вони їхні діти, вони мали повністю свій графік, в якому ми, вони рухалися, і вплинути на нього не могли ніяк. Ну, починається нова ера. Куди ми рухаємося? Як ми будемо будувати відносини з Богом? Як ми вже будемо будувати відносини з людьми? Тобто, як це все буде? Як нам служити Богу? Вони, для них це все було нове. Вони переходять під нове керівництво, під новий устав, під нове ведення. І для них важливо зараз, як вони будуть себе поводити. Як вони будуть себе поводити. І я би хотів сьогодні показати вам на прикладі Мойсея декілька принципів, які були збережені особисто Мойсеєм для того, щоб оцей народ перейшов під повне керівництво Богом, Богові. Хто пам'ятає, коли Мойсей виводить ізраїльський народ з Єгипту, першу справу, що він робить? Хто пам'ятає? Підсказка маленька. Да, це вже він там забрав. Ну, вони вже вийшли. Ми вже рахуємо, що вони в пустині. Вони вже не в Єгипті, вони в пустині. Пам'ятаєте, що робить Мойсей першим ділом? Подивіться, 15 розділ «Вихід», ми прочитаємо ці вірші. «Тоді заспівав Мойсей та Ізраїлєві сини оцю пісню Господеві, та й проказали, говорячи, я буду співати Господеві, бо дійсно звеличився він. Коня і верхівця його кинув до моря, моя сила та пісня, Господь, і він став спасіння мені, це мій Бог». І прославляє його, він Бог батька мого, і звеличує його. Подивіться, першим ділом, що робить Мойсей, коли він вже на свободі, він віддає поклін, славу, подяку Господу. От подивіться, перший принцип для того, щоб Господь особисто керував моїм життям, для того, щоб Господь керував церквою, для того, щоб Господь керував цілим народом, за все постійно віддавати подяку Богові. У всьому бачити Його. Кожну справу, яку ми робимо, ми повинні підшивати її під те, що це для того, щоб прославився Господь. Неможливо бути керованим Богом і не віддавати Йому славу за все, що Він робив у нашому житті. Господь не керує ніколи людиною або цілим народом, які надіються на те, що вони роблять, це якась їхня особиста заслуга, це якась їхня мудрість, розум, їхні навики чи якісь їхні здібності. Господь так не веде. Ви знаєте, спостерігаючи за українським народом, за президентом, ми бачимо, що вони змінюються і вони говорять по-іншому і призивають ім'я Господнє. Ви знаєте, я звернув увагу, як наш український президент, він виступає кожен раз. І він закінчує всі слова свої виступлення. Пам'ятаєте, як? Як? Ні. Ні, не з нами Бог. Слава Україні. Слава героям, Україна понад усе. Ми би дуже хотіли, щоб було слава Богу. Ви бачили, як виступає американський президент Байден виступав, коли він говорив про Україну. Ви бачите, як він, що, чим він закінчив слово, свій виступ? God bless America, God bless Ukraine. Зовсім інший підхід. Ви розумієте, що це кардинально міняє речі, міняє твою внутрішню основу, на чому ти основуєшся. Коли лідер говорить, що God bless, коли вся слава Богу, вони підшивають все, що вони роблять. Можливо, це формально в деякій мірі. Ми скажемо, о, там немає, там є всяка нечисть. Є, звичайно, але воно сильно впливає. І тому перший принцип на свободі, коли ми відділяємося від цього світу, перше, що ми повинні робити, це на свободі прославити того, хто дав оцю свободу. Неможливо. Мойсей славить Бога не просто за те, що Бог дав їм свободу. Мойсей славить Бога за те, що Бог знищив їхніх ворогів. Якось не по-християнськи.
Да? Якось не по новому завіту. Не духовно. Зовсім не духовно. Але правильно. Ви знаєте, що я побачив в ці останні часи, що нас настільки хочуть відгородити від того, що відбувається, і підказати, що християни себе так не повинні вести. А як вони себе повинні вести? Як вели себе пророки, коли цар поступав неправильно? Як? Під страхом смерті приходили і казали, ти зробив не так. Він знав, що ніякий суд, ніяка організація ООН, ніякі постанови, так, раз, і голова злетіла. Но вони приходили і казали, ти зробив не так. Коли пророк приходив, він говорив до старішин народу. Я собі думав, Іван Хреститель, собі-собі сиди, стій, хрести тих людей. Зачем тобі трогати того Ірода тирана і казати, що він неправильно живе свою жінку? Чому ти його трогаєш? Живи собі, Бог дав тобі служіння, хрести, він собі живе там жінкою брата, хай живе. Чому ти його трогаєш? Він приходить до Ірода і каже, слухай, ти неправильно живеш свою жінкою брата свого, це неправильно. І він не раз йому казав. І потім, пам'ятаєте, при нагоді добрий, жінка оця сказала дочці своїй, голу Івана Хрестителя на підносі. І вбили його. За те, що він казав царю правду. Я думаю, Ісус Христос ходить, проповідує, з ким саме більше він мав проблеми? А хто такі були фарисеї і садокеї? Дві політичні партії Ізраїля. Це були політичне керівництво ізраїльського народу. Він нікого так не засуджував, як оцих політичних діячів ізраїльського народу, які вели ізраїльський народ не у правильному напрямку. Це було керівництво, політичне керівництво, почитайте, ізраїльського народу. Він не трогає Христос людей. Ми бачимо, що він лояльно до них відносить. Ну як лояльно? Не сильно їх осуджує. Каже, іди не гріши, віри такої не бачив, з якимось співчуттям. Но коли він бачить оцю еліту політичну, він називає їх різними іменами, він веде з ними війну. І тому ми повинні з повагою, з добротою серця відноситися до людей заблудших, але до людей ідейних, які свідомо знають, що вони роблять зло, і свідомо вони роблять. Написано навіть в Біблії, що для таких людей навіть покаяння немає, тому що вони, знаючи, що вони роблять зло, свідомо роблять проблему, свідомо роблять гріх. Бог показав фараону, що Бог буде цей народ вести. 10 кар наведено було на цей народ. І він все рівно не здався, він все рівно йшов до кінця. І Бог кінці кінців його знищив за те, що він вчасно не зупинився. І Ізраїль прославляє, і Мойсей прославляє Бога за ці великі справи, які зробив Господь. І це велика, велика робота, яку ми повинні робити. Подивіться, всі, хто був введений Богом, він був, всі були поклонниками. Всі були поклонниками. Назвіть мені великого одного діяча великого ізраїльського народу, і ви побачите його особливе відношення до поклоніння Богові. Це були особливі люди, які особливо поклонялися Богові. Це не просто так, це були люди, які особливо поклонялися Богові. Отак, поклоніння. Що таке поклоніння? Воно існує двох видів. Це особисте поклоніння, коли ми особисто поклоняємося Богові. Ми заходимо вдома, в кімнату, хто-то музику слухає, хтось молиться, хтось перебуває в якомусь такому стані, в читання Біблії. Ми поклоняємося Богу особисто. Но є колективне поклоніння. От коли ми зібралися, і ми колективно прославляємо Бога, воно має велику силу. Воно має велику силу, знаєте в чому? Воно має велику силу привертати увагу Бога. Тому що коли ми бачимо, дивимося на ізраїльський народ і дивимося на їхнє колективне поклоніння, то ми бачимо, що фактично всі місця, де написано, що ізраїльський народ колективно поклонявся Богові, усі місця Бог звертав на них свою увагу. Бог звертав на них свою увагу, це дуже важливо. Подивіться, поклоніння, воно розвиває, от особисте поклоніння, воно розвиває наші відносини з Богом. Ми розвиваємося. Написано, наступає година, і тепер вона є, коли справжні поклонники вклонятимуться Отцеві в дусі та в правді або в істині, бо Отець собі прагне саме таких поклонників. Тобто особисте поклоніння, воно важливо, коли кожен поклоняється Богові. Я буду йти бистріше. І тільки щоденне поклоніння кожного може призвести до загального
колективного поклоніння. Як би тут не старалися наводити музиканти атмосферу поклоніння, як би не призивали проповідники до молитви, як би ми не хотіли, щоб люди зараз віддали всі славу Богові, але якщо людина на протязі всього свого тижня, її серце було далеке від поклоніння, вона прийде і просто буде дивитися на це все, ну, десь, можливо, чуть-чуть порадується, але вона не зможе з'єднатися в одній хвалі. Тому що особисте поклоніння кожної людини, воно призводить до колективного такого поклоніння. Подивіться, організація колективного поклоніння, Хронік. Пам'ятайте, як Давид переносить ковчег? Пам'ятайте? Речі, які навіть нам не зрозуміли. Давид там навіть якось, не знаю, до якої степені він оголився, голий, танцював, ну, здоровій людині, розуму. І я розумію Мелхолу, я розумію її з її сторони, що вона зробила йому зауваження. Але ми бачимо, що він налагоджує це все, налагоджує до дрібниць. Ви, якщо ви почитаєте з 15 розділ Хронік, там все було, як повинен бути одітий той священник, скільки їх повинні бути. Як вони повинні йти, скільки має бути тих левитів, де вони мають співати, скільки, які там мають бути музиканти, як вони повинні грати, як народ з радісним криком викликував Господа. Це було налагоджене поклоніння Богові. Сьогодні багато говорять, ну, ми ж приходимо в церкву, кожен бажання серця, і він говорить, що хоче. Ні, ми готуємося до проповіді. Музиканти готуються до пісні. І Бог не вчив нас проповідувати, Бог не вчив нас співати, але Христос вчив молитися правильно. І коли ми піднімаємо свій голос в церкві перед народом, це не та молитва, якою я молюся в кімнаті 10 хвилин. Це молитва, яка повинна бути направлена на поклоніння Богові, щоб усі могли сказати в кінці «Амінь», а не чекати, поки людина закінчить. Це особливий стан. Ви подивіться, Соломон, коли відкриває храм, коли він побудував, подивіться, які там написані слова, я все ж таки хочу їх прочитати, і ви би зверніть увагу на останні вірші. І сталося, як священники виходили із святині, а всі священники, що були там, освятилися, без додержання черг, а левити, співаки, усі вони аж до Асафа, Гемана, Едутана і синів їхніх та братів їхніх, убрані у вісон. З цимбалами, із афрами та з цифрами стояли на сході від жертівника, а з ними 120 священників, що сурмили в сурмах, на сурмах. І було воно для сурмачів та співаків як одне, щоб піддати один голос на хвалу та дяку Господеві. І як загримів голос та на сурмах, і на цимбалах, і на музичних зарядях, які вихваляли Господа, добрий, бо він, бо навіки його милосердя. Тоді Господній наповнився хмарою, і не могли священники стояти і служити через ту хмару, бо слава Господня наповнила весь дім. Ви бачите, коли отакий порив усіх людей, коли така організованість, коли всі в одному дусі, коли всі музиканти на різних інструментах, коли їх масовий отакий до Бога крик. Написано, що Господь наповнив ото місце своєю хмарою. Що священники, навіть через отой дим, вони не могли служити Богові, тому що Господь там явився. Це є дуже важливо. Це є дуже важливо, коли ми приходимо у дім Господній, і коли є час молитви, і є час поклоніння, щоб ми наповнювалися отим, що є в нас всередині, тим, чим ми жили цілий тиждень, і віддали Богові особливу славу. І Господь реагує на таке. Він приходить на таке. І Він тоді, тільки тоді торкається нашого серця і нашої душі, і наших бажань. Бачите, все, що ми робимо на протязі нашого тижня, воно все повинно славити Бога. Воно все повинно славити Бога. Тільки серце в такому стані, воно здібне долучитися до загального поклоніння, до загальної молитви і до загального прославлення. Я ще раз кажу, без особистого поклоніння загальне поклоніння неможливе. Я не один раз приводу приклад від світських людей, нам навіть написано в Біблії, що навіть у них не потрібно вчитися мудрості в деяких моментах. Коли вони приходять на стадіон, він купив білет на футбол,
І він чекає того моменту. І він, знаєте, що чекає? Коли його улюблена команда заб'є гол. І йому не потрібно казати, слухай, твоя команда заб'єла гол, давай порадуйся. Ви бачили когось? Слухай, забили гол, що ти сидиш? Це хіба що сів не в той сектор, не твоя команда забила. Де коли оператори вихвачують таких козачків, які не там сидять, всі радуються, він, ну, понятно, що він сів провокатор не туди. Розумієте? Неважливо, яке в нього там відношення до того футболіста, можливо, він зараз, завтра буде говорити про нього погані речі, але він бачить, що воно всім принесло радість. І тому важливо нам на протязі нашого щоденного поклоніння прийти в церкву. І бачите, що Давид говорить? Я буду тебе прославляти на зборах великих. Я буду тебе вихваляти в численнім народі. Я не буду мовчати. Я не буду чекати, коли хтось збоку помолиться. Я не буду ходити 20 років в церкву і ніколи голос свій не відкрию для загальної молитви, тому що мені соромно, а можливо мене нічого не побуджує. Ні, я не буду цього робити. Я при самій кращій, легшій нагоді, коли буде поклоніння Богові, я відкрию свій рот і буду вихваляти тебе серед народів. Оце це позиція поклонників. Оце позиція людей, які є по серцю Бога, які радують Боже лице, до яких Господь нахиляє своє вухо. Оце їхня позиція. Тому що наше поклоніння, воно виходить із того, що в нас всередині, з тих почуттів, які наповнюють серце. Можна наіграно наробити. Сьогодні стільки багато наіграного поклоніння. Я чув, як один проповідник казав, я спостерігав за групою прославлення. Каже, оці, які налаштовують людей, що вони поклонялися, каже, вони на сцені, руки там, все, вони поклоняються. Як тільки вони вийшли, сіли в зал і інші співають, вони собі десь в коридорі. Тобто, цирк уїхав, артисти лишилися. Є така поговорка. Ти не зможеш тут поклонятися, вихваляти Бога, і коли вже інші ти сів в зал, і ти просто, ну, зараз не моя черга показати себе. Це постійний стан. Ви розумієте? Це постійний стан. Сьогодні я не торкнуся всього, що я хотів сказати, я хотів більше сказати, але це буде інша тема. Я просто скажу ще один момент. Ми торкнемося сьогодні двох моментів. А інші два лишимо на другий час. Подивіться, для того, щоб Господь вів, Мойсей, використовуючи оцей принцип поклоніння, поклоняючись Богові, коли до нього приходить його тесть, що він починає робити з цим тестем? Що він починає йому говорити? Хто пам'ятає? Там прямо вже написано, можна даже сказати. Коли приходить до нього його тесть з його дружиною, він не запитує, слухай, як там діла, що ви там робили, де ви жили, чим ти займаєшся зараз? Ти, може, там, як ти розбагатів, скільки ослів у тебе, там, верблюдів багато, може, ти там що-то поміняв, якийсь бартер зробив ослів на баранів, що тут, ну, там, як ти живеш, що ти там, Мойсей, як ти, Ітро, чим ти, я тебе давно не бачив, ми не знаємо, не бачив давно. Як мої діти, там, дружина, що там? Ні. Можливо, він запитував. Но в Біблії записано тільки інший момент, чим займався Мойсей. Подивіться, вихід, 18 розділ, 8 вірш. «І оповів Мойсей своєму тестеві про все, що зробив був Господь фараонові та Єгиптові через Ізраїля, про всі ті труднощі, які він спіткав, був по дорозі, та Господь визволив їх». І подивіться слідуючий вірш. «І тішився Ітро всім тим добром, що чинив Господь для Ізраїля, що визволив його з єгипетської руки». Ще прочитаємо. «І промовив Ітро, благословенний Господь, що визволив вас з єгипетської руки та з руки фараонової, що визволив народ з-під руки єгипетської. Тепер я знаю, що Господь більший за всіх богів, бо зробив це за те, що єгиптяни вихвалялися над ним». Подивіться, що він робить. Вернемося назад. Коли Мойсей розказує своєму тестові про те, що зробив для нього Господь, воно приводить до того, що цей тесть його, який не знав істинного Бога,
який був не тим, ким хотів би бачити його Бог, воно приводить його до радості в Бозі. От подивіться, коли ми ведені Духом Господнім, коли наше життя наповняється Богові, Богом, ми зустрічаємося з людьми, і ми хочемо розказати їм, як Господь нам допоміг стати тим чи тим. Пам'ятаєте, навіть в Біблії написано, якщо Господь дозволить, не кажіть, я піду і буду робити, якщо Господь дозволить, якщо буде на те воля Його. І коли ми зустрічаємося з людьми, ми досягнувши чогось, живши якось, надбавши щось, ми кажемо, я дякую Богові, що Він мені це зробив. Оце через те, що Господь був до мене добрий. Оце через те, що я не заслужив, це Його рука, це Його милість. Він не каже, Мойсей, подивися, як ми боролися. Яку ми мали волю, як ми пішли, як ми вирвалися з-під цих єгиптян. Він каже, що Господь оце все для нас зробив. І тому принцип другий, для того, що якщо ви хочете, щоб в вашому житті Господь керував вашим життям, якщо ми хочемо, щоб Господь керував життям нашої церкви, якщо ми хочемо, щоб Господь керував ситуацією в Україні, ми повинні вихваляти, славити Його, і потім, маючи якісь здобутки, ми повинні казати, що це Господь так зробив. Це Його заслуга, це Його сила, це Його воля. І ми бачимо, що через оці слова, коли ми будемо отак розказувати людям, воно буде приводити їх до радості в Бозі. І воно буде їх приводити до розуміння того, що Господь один управляє і керує всім світом. Але якщо ми будемо розказувати, що це я зробив, я добився, я розумний, мені вдалося, я пішов, люди просто будуть думати, що ти трошки розумніший або хитріший від нього. Ви розумієте, яка це кардинальна різниця, наскільки це кардинально важко? Подивіться, що робить свідчення. Крім того, що воно дає радість людині в Господі, якщо ми розказуємо, крім того, що воно дає розуміння, хто такий Бог, воно робить Ітро робить то, що він ніколи не робив. Я не бачив до цього його. Він починає, останній момент, він починає, що свідчення про Бога приводить людину до того, що вона починає жертвувати для Бога. Її серце стає добрішим, і вона хоче своє життя посвятити Богу. Подивіться, і взяв Ітро Мойсеїв тесть цілопалення та жертви для Бога. І прийшов Арон та всі старші Ізраїлєві їсти хліб з Мойсеєвим тестем перед Божим обличчям. Подивіться, що робить цей священник. Він розуміє, що цей Господь, який вивів ізраїльський народ, через те, що він пізнав розуміння через слова Мойсея, через те, що він прийшов до своєму серці до радості через слова Мойсея, воно витікає в те, що і він в своєму житті хоче віддати оцьому Богові хвалу. Через що? Через те, що Мойсей показав йому справжню силу їхнього життя. Що Мойсей показав, завдяки кому це. Що Мойсей розказав, що це вся сила в Господі, що все прийшло від нього, і він над усім панує. Ви розумієте, наскільки це важливо сьогодні? Ми зустрічаємося, християни говоримо між собою. І як часто в нашому житті, в нашому лексиконі, коли ми говоримо про свої здобутки, ми говоримо, це Господь, це Він дав. Ми часто говоримо, Господи, я хочу Твоєї волі, коли мені тяжко. Но як часто ми говоримо, що це Господь дав. Наші слова, вони мають дію на інших людей. Наші слова, вони впливають на те, як інші люди будуть розуміти Господа. І як інші люди будуть ставитися до Нього. І через наше свідчення про Бога, багато хто може покаятися і прийняти Його. І так, на свободі, коли ми звільняємося від гріха, ми звільняємося. Звільнитися від гріха і від цього гньоту, є таке русське слово, цього світу, дуже важко. Це нелегко, тому що диявол тримає, він тримає за любу, що він може зацепити. Ти маєш десь там якусь проблему, я тебе там буду бити. Маєш там проблему, я тебе там буду бити. Вирватися надзвичайно важко. Но коли людина виривається, і вона на свободі. Принцип номер один – це віддати хвалу і подяку тому, хто це зробив. Принцип номер два – розказувати всім людям те, що зробив для тебе Господь. Я не буду йти далі. Я
Ще два принципи маю, але я не буду йти. Це ми торкнемося цього на слідуючий раз. Сьогодні моє бажання, давайте ми піднімемося на наші ноги. Сьогодні моє бажання, щоб ми зараз молилися. І як я вже говорив на початку, що коли ми дивимося на історію ізраїльського народу, коли вмішувався особливо Господь, і Він давав свою руку, Він давав тільки тоді, коли особливо верхівка, керівники, старші народу каялися перед Ним. Коли ми бачимо, що вони визнавали Його, коли вони знаходилися в безвихідній ситуації, і вони визнавали те, що Господь є Бог. І сьогодні я би хотів, щоб ми звернули нашу увагу, як в першій частині Коля просив, щоб ми молилися про народ Росії. Я прочитав перед служінням оту постанову російських пасторів. Вони ризикують. Багато десятків російських пасторів, які написали заяву до Путіна, написали заяву до Росії, до Америки, що вони не підтримують оце все, вони просять зупинити. Це позиція. Це позиція людей, які бачать зі сторони. І ви знаєте, що я бачу в людей в Америці, живучих, під свободою, і вони не мають позиції. Отако. Це проблема. Ми повинні мати позицію, і неважливо, хто на кого напав. Якщо Америка завтра нападе на, не дай Бог, на Мексику, наша позиція, що це неправильно. Ми що, може, завжди ми маємо осуджувати там, де є агресія. Я би хотів, щоб ми сьогодні звернули увагу і помолилися в коротких молитвах, щоб Господь торкнувся керівництва України, щоб вони почали прославляти Його і почали славити Його і дякувати Йому. Давайте помолимося, хто має бажання і хто, як Давид, написав, що я буду тебе славити, коли ми зберемося у зборі святих. Амінь. Будемо молитися.